Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Ей, ви, старшари! Мені не сняться ваші чари. Дідусем вже 5 онуків міг би бути легендарний співак Назарій Яремчук, якби 25 років тому його життя не обірвала раптова тяжка хвороба. Народному артисту відтоді було тільки 43. Минуло вже так багато часу, що нині такий вік вже перетнули обидва його сини – Дмитро і Назарій, теж співаки. ЖВЛ ексклюзивно побувало в гостях братів Яремчуків і дізналося, як ті судилися за батькове майно з молодшою сестрою, відомою співачкою Марією Яремчук. І чи спілкуються вони зараз? Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. Назарій Яремчук – легендарний співак, який жити не міг без музики. Пісня його надихала, вона ж рятувала й під час тяжкої хвороби. Творчий шлях талановитого голосистого українця продовжили його діти – заслужені артисти України Дмитро та Назарій Яремчуки. Смерекова хата на крутій горі. Нащадки відомого співака ексклюзивно для ЖВЛ згадають, як пережили розлучення батьків, а потім і смерть тата. Нікому не давав приводу подумати, що йому вже не став. Чи спілкуються брати з другою родиною Назарія Назаровича? Та як будували власні сім'ї? Дмитро Яремчук народився 76-го, Назарій – роком пізніше. До їхньої родини завжди була прикута особлива увага. І ще б пак, татом братів був сам Назарій Яремчук, якого вважали живим символом української пісні. Хлопці згадують, батька часто не бувало вдома, але часи, проведені з ним, були для них найдорожчими. Ми не могли піти, не розцілувавши тата. Ну так, знаєте. В ліву щоку, в праву щоку і ще раз в ліву щоку. Або навпаки. Потричі. Потричі. Хоча за співаком бігали юрби дівчат, він зізнавався в почуттях одній єдиній жінці – своїй дружині Олені Шевченко. Можливо, якщо б не мама, то тата взагалі б не було як артиста. Так хочу зустріти кохання на. Вона натирала йому черевики, завжди чекала вдома з накритим столом. Він присвячував їй романтичні вірші. У мистецьких колах таким почуттям заздрили. Про таке щире кохання пота й мріяли. Тож новина про те, що через 15 років подружнього життя Яремчук розлучається, стала справжнім шоком для всіх. Навіть для його синів, які, здається, і досі не розуміють, чому так сталося. Якісь такі життєві випробовування трапляються на шляху людей. Я не засуджую абсолютно своїх батьків, але не завжди людина в тих випробуваннях виходить переможцем. Вони обоє втратили, обоє втратили. Але потім і Назарій, і Олена називатимуть це рішення однією з найбільших своїх помилок. Потім всі про це жалкували. Ми знаємо, що тато дуже це важко, болісно переживав. Мами також це до сих пір в душі, ця біль. Після розлучення Дмитро та Назарій залишилися жити з батьком у Чернівцях. Мама переїхала до Києва, де за рік удруге вийшла заміж. У мами з татом була така домовленість, що ми учимося в музичному училищі в Чернівцях і проживаємо з татом. А вже коли ми, наприклад, потім продовжимо своє навчання в Києві, то тоді ми переїдемо вже до мами. Якраз коли хлопці навчалися в Чернівецькому музичному училищі, у Назарія Яремчука теж з'явилася нова родина. Дружина Дарина і донечка Марічка, яку назвали на честь мами співака. Тато мотивував як, що він одружується. Я ж беру дружину для того, щоб вона вам прала і готувала їсти. І потім, коли народилася в нас справді сестричка, ми були щасливі.
Така була хорошенька, маленька. Та щастя тривало недовго. Узимку 94-го в співака несподівано погіршилося самопочуття. Виявилося, в Яремчука була смертельна недуга – рак шлунка. Діяти слід було негайно. Обстеження було і тут в Києві, і потім робили операцію в Канаді. І ось воно дуже все інтенсивно так відбувалося. Він боровся за своє життя і за згадкою синів ніколи не показував, що йому болить. Тата настільки була така внутрішня віра в те, що це тимчасово. Ми вірили тату, йому до останнього він так от весь час такий посил давав всім, що це от воно є, це треба пережити, але все рівно все буде добре. Забути про нещадну хворобу Яремчуку допомагала сцена. Співати він виходив до останнього, навіть коли сильно схуд, коли сил майже не лишалося. Він навіть все ж таки планував свій великий сольний концерт в Палаці «Україна». Він уже думав, як має бути розвиватися драматургія цього заходу. Це День Києва був. Він працював, він рухався далі. Тобто і ми так всі, він нікому не давав приводу подумати, що його може не стати. Це один з останніх виступів Назарія Назаровича. Усі тоді бачили, як йому важко, але сподівалися на диво. Хоча його не сталося. 30 червня 95-го року всенародний улюбленець пішов із життя. Хоча це, знаєте, як таке враження, як в тумані воно все відбувалося. Та навіть коли його не стало, це не зразу прийшло. Уже потім стало зрозуміло, що родина Яремчука дружила, поки він був живий. Після його смерті стосунки різко зіпсувалися. Ділити спадщину ходили до суду. Ми його вирішили так, що ми практично до цього відмовилися в користь Марічки. Тому що там основне питання – це був будинок, який знаходився в Черніцях, в центрі міста. І, по суті, він належав всім нам. І ми таки з братом вирішили і відмовилися від цього будинку. Так. Відтоді минув уже не один рік. Сьогодні брати кажуть, із сестрою Марічкою порозумілися. Хоча близькими їхні стосунки все одно назвати важко. Ну, зараз вона мешкає у Львові. Вона сказала, ми спілкуємося не часто, звичайно, можна сказати, більш то рідко спілкуємось. Ми рідні і так чи інакше ми повинні знайти спільну мову між собою. Родину не обирають, вона дається. Свої родини брати Яремчуки теж уже давно створили. Дмитро побачив майбутню дружину Іру в спільній компанії, а згодом випадково зустрів красуню в потязі. Це було кохання з першого погляду, і це неможливо було цього позбутися. Ми зустрічались дуже мало, десь місяць приблизно. Ми з весілля дуже швидко відбулось. Натомість Назарій, поки пошлюбився зі своєю обраницею Анею, зустрічався трохи більше року. Нас познайомила вже потім наша майбутня кума. І так сталося, що ми коли побачили один одного, в кожного в душі, в серці, який запалився вогник. Вогник – це от донечка підказує кохання. Брати настільки близькі між собою, що навіть весілля справили в один день – 18 квітня. Окрім того, ми ходимо в одну школу, в один садочок дитячий, тому дітки між собою часто бачаться. Ми так з братом, в нас спільне і робота наша спільна, тому дуже багато часу всі разом ми проводимо. Від великого кохання на двох у братів аж п'ятеро дітей. У Дмитра – два хлопчики, у Назарія – два сини і донечка. Усі вони, як і зіркові батьки, люблять співати. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну, бо нам. Дмитро та Назарій Яремчуки продовжили справу батька, стали співаками. А 2011-го заснували фестиваль «Родина» в знак пам'яті про легендарного артиста. Свого батька неможливо повторити. Ми можемо тільки себе показати. От і все. І це головне. Те, що ми на сцені, це так склалося, тому що так мало скластися. Життя з музикою пов'язала і Марічка Яремчук. Вона стала зіркою шоу «Голос країни», працювала з Аланом Бадоєвим, але кілька років тому вирішила зробити паузу в кар'єрі. Стільки
Як би по-різному не складалися долі дітей Назарія Яремчука, є те, що об'єднує їх усіх. Це татова пісня, яка житиме вічно. А ще, звісно, його незаперечна любов до своєї родини. Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передам. У нас так з братом і виховували, що ми повинні один одному допомагати, підтримувати. І ми своїх діток теж виховуємо так, що вони повинні бути одною великою родиною, що вони рідні.